Поліцейські Тернопільщини затримали підозрюваного, який планував убивство приватного підприємця. Це 35-річний житель Черкас. Про це під час брифінгу розповів начальник обласного управління Нацполіції Сергій Зюбаненко. За його словами, подія трапилася в Підгородньому Тернопільського району 19 квітня цього року. Приблизно опівночі до відділення поліції надійшло повідомлення від лікарів про те, що до них з вогнепальним пораненням доставили 60-річного чоловіка. У нього стріляли, коли він приїхав до власного будинку. Було здійснено в автомобіль Porsche Cayenne. 4 постріли, 3 кулі було влучено в потерпілого. Лікарі боролися за життя потерпілого, вдалося врятувати. Кілер був досить професійний. Досить тривалий час вивчав спосіб життя потерпілого, а також застосовував методи конспірації, змінював зовнішність тощо. Даний злочин готувався більше, ніж півроку. Після скоєння злочину особа покинула територію Тернопільської області і знаходилась та переховувалась в місті Черкаси. Затримали підозрюваного у замаху на вбивство під час спроби перетнути кордон через річку Тиса. У нього вилучили 2 гранати та майже 100 набоїв. Після затримання його відвезли у слідчий ізолятор, розповів Олександр Славгородський. За його словами, матеріали провадження внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 «Замах на умисне вбивство». За це його можуть ув'язнити до 15 років. Затримали особу злочинця. Виконавця безпосередньо, але слідство працює спільно з управлінням карного розшуку, прокуратурою для встановлення і замовника цього вбивства. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.